Волонтерський штаб «Українська команда» отримав чергову партію допомоги від партнерів з Німеччини – громади землі Гесен. У фурах – продуктові набори, які будуть розподілені між громадянами, що належать до вразливих категорій населення. Особам з інвалідністю, багатодітним родинам, вимушено переміщеним особам. Сьогодні, дякуючи благодійному фонду «Українській команді», ми отримали гуманітарну допомогу для нашої громади. І було вирішено спрямувати цю гуманітарну допомогу на сімей, які виховують діток та осіб з інвалідністю. Так як це незахищена категорія населення, вони потребують нашої підтримки, і це дуже для них важливо. Ще раз дякую українській команді. Волонтерами розвантажено близько 23 тонн гуманітарної допомоги. Понад 1500 продуктових наборів вже сьогодні роз'їдуться прикордонними громадами Сумщини, які цілодобово знаходяться під ворожими обстрілами. Фактично, з перших днів повномасштабного вторгнення волонтерський штаб «Українська команда» стала таким дуже класним партнером для населення Сумщини, для добровільчих формувань, для наших захисників. І на минулому тижні дійсно прийшов дуже класний, корисний вантаж. Це гуманітарний вантаж з міста Гесен, Німеччина. Особисто про нього домовлявся наш центральний офіс Кличко Віталій Володимирович. І, в принципі, ми розуміємо, що це не останній вантаж як в Україну, так і на Сумщину. Люди постійно питають, ми розуміємо, що є попит, тому ми будемо допомагати і дякую нашим міжнародним партнерам і міжнародним організаціям за те, що вони не забувають про Сумщину, не забувають про повномасштабну війну на Україні. Маючи чітке розуміння потреб громад Сумщини за фінансової підтримки міжнародних партнерів, в планах волонтерів української команди ціла низка проєктів, спрямованих на підтримку і військових, і цивільних громадян.